Втрати на Східному фронті. Кількість прицільних обстрілів з боку російських найманців зростає. У п'ятірці європейських лідерів із поширення коронавірусу Україна готується до чергового локдауну. Нестача вакцини чи недовіра до неї? У чому причина вкрай повільної імунізації в Україні? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. 6792 нових інфікованих ковідом зафіксували в Україні минулої доби. 130 людей померли, одужали 3,5 тисячі. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, найбільша кількість нових випадків на Житомирщині, Вінниччині та Київщині. Найменший добовий приріст на Херсонщині. І новина сьогоднішнього дня. Головний санітарний лікар України Віктор Ляшко підчепив коронавірус. Про це він сам повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Цікаво, що 2 березня посадовець отримав першу дозу вакцини Covishield. Коментуючи цей факт, пан Ляшко пише, що імунітет ще не встиг сформуватися за 13 днів і нагадав, що протиковідні вакцини у першу чергу покликані полегшити перебіг хвороби, а не рятувати від неї на 100%. І на відміну від темпів зараження, темпи імунізації в Україні продовжують падати. За добу щеплення зробили трохи більше, ніж 2 тисячам людей. Такі дані теж оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я. За весь період кампанії найбільше вакцинованих у Донецькій області – це понад 5 тисяч, а найменше у Чернігівських – до 1000 людей. Загалом від початку імунізації протиковідні ін'єкції зробили понад 50 тисячам охочих. У чому причина повільної імунізації? Небажання людей та недовіра до вакцини чи, можливо, погана організація процесу та нестача сироватки? Це все з'ясовувала Ксенія Барвіненко. Київська обласна лікарня. Сьогодні тут черга охочих робити щеплення проти ковіду. У коридорах зо 20 медиків. Усі вони у першій хвилі. Для імунізації виділили 2 кабінети. В одному лікар вивчає стан здоров'я людини, наявність алергій чи супутніх хвороб. В іншому вводять першу дозу вакцини. Перед щепленням попереджають про можливі побічні реакції на препарат. Розбитість, слабкість і незначне підвищення температури. Інших реакцій або ускладнень, які б викликали певне занепокоєння, на сьогодні не зареєстровано. Але з дверей кабінету щеплення всі виходять спокійні. Звичайне відчуття, стан взагалі не змінився, так що все добре, так що все хорошо. Нам, як нікому, треба вакцинуватися. Лікарі хочуть вакцинуватися, але не багато, оскільки це перший раз вакцинують. Паралельно профільне міністерство дозволило імунізувати так званими залишковими дозами, щоб невикористана вакцина не псувалася. Як відомо, в одній амбулі 10 доз. Якщо не з'явилися 2 людини по різним причинам, ми запрошуємо таких людей. Ми теж залишили заявку на вакцинацію. Приїхали і чекали в черзі. Але виявилось, препарату на всіх не вистачить. На сьогоднішній день ми їхали на 110 доз. А лікарів прийшло більше, тож від позачергового щеплення ми відмовилися. Однак виявилося, не всі лікарі можуть навіть потрапити до черги. Я медицинський сотрудник, я на сьогоднішній день теж, к сожалению, у мене нету доступу к вакцинопрофілактиці. Експерти кажуть, усе через провалений процес підготовки до імунізації. Мовляв, у МОЗ почали готуватися лише 15 лютого. Хоча тоді обіцяли, що саме цього дня вакцина буде в Україні. До того ж, на думку фахівців, є проблеми з поставками нових партій. І для того, щоб наші можновладці вже намагаються це якось хоч розтягнути і показувати, що у нас якби йде такий процес вакцинопрофілактики. Но такими успіхами або такими темпами ми не вакцинуємо ніколи своє населення. А от у профільному міністерстві не втрачають оптимізму. Там стверджують, вакцинація просувається за планом. І в майбутньому її темпи тільки прискорюватимуться. Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер».
І головне питання, яке постає з цих фактів, чи бути черговому локдауну? У парламенті вже заговорили про таку ймовірність, зважаючи на кількість хворих та недостатні темпи вакцинації. Цієї п'ятниці протягом години запитань до уряду нардепи знову хочуть почути міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Та паралельно закликають уряд працювати наперед і завчасно підготувати план дій в разі можливого запровадження локдауну. Пропонують провести спільне засідання Ради та Кабміну, або ж обговорити це питання на РНБО. Доброго дня, шановні. Треба всі зусилля кинути на боротьбу з коронавірусом, а саме на працювання спільного плану дій всіх гілок влади на випадок нового жорсткого локдауну, вірогідність якого, я так бачу, є дуже високою. І там повинен обговоритися, і ми повинні обговорити всі, чи є всі ресурси для розгортання додаткових мобільних госпіталів по всій країні? Чи все вистачає наших медикам? Якої термінової підтримки потребує наша медична система? І ще одна новина з парламенту. Офіційно безпартійний. «Слуга народу» напередодні остаточно попрощалася з Олександром Дубінським і виключила його з лав партії. Причина – порушення статуту та непокора керівним органам політсили. Тепер Київську обласну організацію партії очолив нардеп Андрій Мотовиловець. У Дубінського ще є нагода оскаржити це рішення на наступному з'їзді «Слуги». Нагадаю, в січні нардеп потрапив під санкції Сполучених Штатів, а на початку лютого його виключили з парламентської фракції. Курс долара в Україні рухається до позначки 27 гривень 80 копійок. Аналітики впевнені, вже цього тижня американська валюта може подорожчати і коливатиметься відтак від 27,80 до 27,90. Події у вітчизняній економіці огляне Кирило Воронко. В Україні триває сезон подорожчання продуктів. За даними Державної служби статистики, споживчі ціни в лютому зросли на 1% у річному вимірі. Буряк подорожчав на майже 40%, а це до 7 гривень 60 копійок за кілограм. Ціни підскочили за кілограм моркви та цибулі майже на 23%, капуста на 20%, тобто до 6 гривень, картопля приблизно на 17%, а це 11 гривень 90 копійок за кілограм. Також подорожчали яйця до 32 гривень 30 копійок за десяток, соняшникова олія до майже 48 гривень за літр, а цукор на понад 10%. Разом із продуктами піднялися в ціні всі алкогольні та тютюнові вироби. Пиво вітчизняного виробництва за рік подорожчало на 4%. Це майже до 18 гривень за півлітра. Вина столові – більше, ніж на 1%. На них ціна становить 67 гривень 14 копійок за 750 мілілітрів. А півлітра горілки коштує близько 100 гривень. Пачка цигарок із фільтром вітчизняних марок в цьому році в Україні продавали по 44 гривні 71 копійці. Без фільтра – по 39,83. Це майже на 20% дорожче, ніж роком раніше. Також в Україні зросли в ціні всі види моторного палива. Проте минулого року пальне подорожчало на майже 2,5%. Так, у лютому цього року ціна за літр бензину А92 у середньому становила 26 гривень 7 копійок. А95-го – 27 гривень 19 копійок, дизельне пальне – 26 гривень 35 копійок, а скраплений газ з лютого подорожчав на понад 23%, а це майже до 15 гривень за 1 літр. Кирило Воронко, новини телеканалу «Інтер». Далі до подій на Східному фронті. Одного українського бійця було поранено напередодні в районі Південного, де російські найманці вели вогонь з мінометів 82-го калібру. Загалом минулої доби зафіксовано 13 ворожих обстрілів. Гаряче було поблизу Луганського, Гнутового, Пісків і селища Троїцького. Біля Катерінівки бойовики відкривали вогонь також з протитанкового ракетного комплексу. У нашому штабі зазначили, з боку ворога зростає кількість саме прицільних обстрілів. Із передової репортаж Руслана Смещука. Нету такого дня, щоб вони не стріляли. Який час ми не знаємо, а працювати вони будуть по-любому. Тому всі у броні, ходити лише окопами і бути пильним, щоб вчасно почути можливий постріл та встигнути сховатися. Це передові позиції в околицях Золотого на Луганщині. 5 утра, почалось перша з громкого звука, це 120-й, 82-й був прильот, їх було кілька штук. Потім почалась стрілкотня з їхньої сторони. Потім ще з СПГ стріляли. СПГ – це важкий гранатомет. Ось такий. Огонь! Російські найманці часто поєднують обстріли з мінометів та важких гранатометів. Це десь продовжалося десь півгодини.
потом было затишье небольшое, ну так 10-15. И они где-то контрольные еще два взрыва, еще два или три взрыва сделали. Может быть, вторых, может, 20-й. Наші солдати розказують, такі загострення часто бувають тоді, коли одні підрозділи бойовиків змінюють інші. Обстріли і так ідуть. Ну, от коли ротація, табри їхні, там, які виходять, вони обстрілюють. І ті, які потім заходять, теж прощупують нас. Загалом на фронті зараз триває певне напруження. Українські солдати та міжнародні спостерігачі фіксують переміщення техніки супротивника. Бойовики залякують мирних жителів українським наступом. Є іще одна недобра ознака. На Донбас прибули відомі російські військові пропагандисти. Вони зазвичай з'являються перед початком чергової ескалації. Із Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Валерій Соловчук. Новини телеканал «Інтер». Напередодні до Дніпра санавіацію доправили двох військових із фронту. У них мінно-вибухові поранення. Найтяжчий – Віталій із Кіровоградщини. У хлопця пошкоджені кисті рук. Осколками понівечено все тіло, пошкоджені очі. Він каже, на службі у Водяному разом із напарником знайшов квадрокоптер. Коли намагалися розібрати пристрій, той раптово здетонував. Віталій, буде калікою. І що? Весь спектр зроблений буде врачами, в кращому разі він буде пересуватися і жити з кимось поруч. Дуже важкі поранення, осколки кругом, контузії. Все це, на жаль, війна. Тепер до інших новин. Три міжнародні правозахисні організації вимагають відкрити в Росії кримінальне провадження проти приватної військової компанії «Вагнера» за злочини у Сирії. Зокрема, через жорстоке вбивство сирійського дезертира поблизу Пальміри. Відповідну заяву подано до слідчого комітету РФ від імені брата загиблого. В основу позову покладено дані з розслідування «Нової газети». Йдеться про відеозапис, на якому вагнерівці катують, а згодом жорстоко вбивають чоловіка. Журналісти вже зверталися до російських правоохоронців, однак марно. Нова вимога – це спроба самих сирійців залучити росіян до кримінальної відповідальності за тяжкі злочини у зоні конфлікту. Приватну військову організацію, відому як група Вагнера, пов'язують із російською владою, однак у Кремлі це, звісно, заперечують. Це перший іск по преступленням, свершеному в Сирії. Он важен не только потому, что он такой первый, но и потому, что мы же имеем дело не с одиночным преступлением, а с целой цепью безнаказанности. Люди, совершавшие преступления в одних горячих точках, не были наказаны и получили возможность воспроизводить этот опыт в других местах. Чечня, Восточная Украина, теперь Сирия. Нужно бороться з цим, тому що це касається кожного. Євросоюз не потребує російського газогону «Північний потік-2». Таку думку висловив віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс. Цитую, проект для енергозабезпечення ЄС не потрібний, але він існує. Єврокомісія повинна стежити за тим, щоб його використовували відповідно до правил Євросоюзу. Кінець цитати. Газогін пролягає по дну Балтійського моря, а проти його спорудження виступають і Україна, і низка західноєвропейських країн, і Сполучені Штати. Зокрема, Вашингтон запровадив і посилив санкції проти компаній, залучених до будівництва газогону. Нідерланди та Ірландія тимчасово припинили використання вакцини AstraZeneca після нових повідомлень про тромби у людей, які її отримували. У суботу в Норвегії від ускладнень після щеплення померла одна людина, і ще трьох довелося доправити до лікарні. Раніше схожі випадки зафіксували в Австрії та в Данії. І ще раніше Європейська агенція з лікарських засобів розширила список побічних ефектів препарату AstraZeneca. Додали можливість алергічної, зокрема, анафілактичної реакції. Водночас виробник вакцини AstraZeneca наполягає, доказів підвищеного ризику утворення тромбів немає. Про це свідчить власне дослідження британсько-шведської компанії. Щеплення понад 17 мільйонів людей у Євросоюзі та Великій Британії не показало, що сироватка провокує легеневу емболію чи тромбози. Йдеться про будь-які вікові групи, незалежно від статі, партії вакцини чи конкретної країни. Про безпечність препарату вкотре заявили у Європейському агентстві з питань ліків, а також у ВООЗ.
Унаслідок вакцинації проти COVID-19 у світі не померла жодна людина, констатували, власне, у ВООЗ. На сьогодні у різних країнах щеплено вже майже 360 мільйонів людей. Одночасно у Всесвітній організації охорони здоров'я анонсували випуск нових, ще ефективніших вакцин, які можна вводити без голки і зберігати при кімнатній температурі. Про ці та інші новини на тему далі в огляді. В Італії запровадили черговий локдаун. Триватиме він до 4 квітня, часу, коли християни західного обряду святкуватимуть Великдень. Напередодні в країні знову зросла кількість інфікованих – до 30 тисяч за добу. Пів Італії потрапило в червону зону. Магазини і школи зачинені, ресторани працюють тільки на винос і доставку. Щоб люди не збиралися великими групами, вулиці не лише патрулюють поліцейські. З повітря за порядком стежать військові. Повністю вакцинованих в країні понад 2 мільйони осіб. Нова хвиля епідемії загрожує і Сполученим Штатам. На переконання головного інфекціоніста Ентоні Фаучі, з огляду на нові тренди в Європі, оголошувати перемогу над ковідом поки зарано. У США прищепили понад 100 мільйонів людей. По дві дози вакцини отримали 35 мільйонів. Президент Джо Байден раніше заявив, що все доросле населення має отримати укол до кінця весни. Фаучі додає, що охочих імунізуватися побільшає, якщо попередній президент Трамп закличе до вакцинації своїх прихильників, адже серед них чимало так званих коронаскептиків. Ізраїль продовжить відстежувати хворих на COVID-19 технологіями спецслужб. І це попри рішення Верховного суду. Торік уряд наказав контррозвідці Шинбет, яка відстежує екстремістів, збирати дані мобільних телефонів ізраїльтян. Той, хто контактував із зареєстрованим хворим, отримав повідомлення з проханням самоізолюватися. Але низка політиків та громадських діячів заявили, що це порушує право на приватність. Суд став на їхній бік. Але Кабмін це не переконало. Посадовці заявили, відслідковувати контакти перестануть, коли добовий показник заражених знизиться хоча б до 1000 осіб. Серцево-судинні захворювання збільшують ризик підхопити коронавірусну інфекцію. Такого висновку дійшли генетики з наукового центру в Манчестері. Науковці проаналізували записи 310 учасників британського біобанку. Виявилося, що люди із хворобами серця частіше отримують позитивний результат тесту, порівняно з тим, у кого таких проблем не було. І на це не впливають такі чинники, як вік, стать, етнічна приналежність, наявність цукрового діабету, високий тиск і рівень холестерину. Раніше у ВООЗ виявили, що імовірність смерті від COVID-19 зростає в середньому на 50%, якщо пацієнт має надмірну вагу. У Брюсселі пояснили, чому у деяких країнах-членах ЄС темпи імунізації удвічі вищі, ніж в інших. І як так сталося, що принцип доступності вакцин для усіх бідних і багатих не зовсім спрацював? Докладніше про це Олена Абрамович. Відбувся секретний базар. Так назвав розподіл вакцину ЄС австрійський канцлер Себастьян Курц. Мовляв, Нідерланди отримають до кінця червня удвічі більше доз на одиницю населення, ніж Хорватія. А Мальта випереджає у вакцинації Латвію у 5 разів. Разом із колегами з Латвії, Болгарії, Словенії та Чехії Курц закликав обговорити розподіл вакцин на найближчому саміті Євросоюзу. Та в Єврокомісії не стали чекати і уже відповіли за базар. Розподіл вакцин відбувається пропорційно до кількості населення, але країни-члени можуть виявити бажання купити менше чи більше доз певної вакцини, враховуючи ситуацію в країні, потреби населення та інші фактори. Це, зрештою, призводить до дещо інших пропорцій. Виявилося, що деякі країни на етапі замовлення хотіли заощадити і відмовилися від певної частини доз дорожчої і вимогливої до температур вакцини від Pfizer, зробивши ставку на дешевшу AstraZeneca. Яку саме з вакцин затвердять першою, тоді ще не було відомо. Тепер же AstraZeneca відстає з графіками постачання, а Pfizer навпаки випереджає. Pfizer зараз виробляє більше, значно більше, ніж передбачалося, і збирається доправляти нам більше доз. Тож це, можливо, допоможе компенсувати затримки AstraZeneca. З AstraZeneca, власне, є ще одна значна проблема – брак довіри до якості сироватки. Поки в Австрії, Норвегії та Данії вивчають, чи справді через щеплення в деяких пацієнтів виникли тромбози, ряд країн тимчасово припинив імунізацію цією партією вакцин.
На кількатижневу паузу їх поставили Ірландія, Норвегія, Болгарія, Естонія. У Німеччині люди відмовляються від таких щеплень. Саме тому в Німеччині треба зробити чітку заяву щодо того, хороша чи погана ця сироватка. Якщо є проблеми зі згодою робити ін'єкцію AstraZeneca, то мають бути чіткі приклади, наприклад, політиків, які нею вакцинуються. Невдовзі після цієї заяви Берлін вирішив теж тимчасово призупинити використання AstraZeneca. Водночас британський прем'єр Борис Джонсон укотре виступив на захист цієї вакцини. Її, нагадаю, розробив Оксфордський університет. Наш регулятор – один із найдосвідченіших та найжорсткіших у світі. І там взагалі не бачать жодної причини припиняти програму імунізації жодної з вакцин, яку ми використовуємо. Усі наші препарати високоефективні. Проте в Австрії та інших країнах, які раніше хотіли зекономити, тепер прагнуть отримати якомога більше сироватки від Pfizer. Додаткові 4 мільйони доз поки що не розподілені, і за них уже точиться боротьба. З Брюсселя Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Земельні вибори як репетиція парламентських. Партія Ангели Меркель зазнала поразки у двох землях на південному сході Німеччини. Про причини провалу та про те, як це може вплинути на обрання кандидата в канцлери від ХДС-ХСС, дізнаємося від Тетяни Логунової. Поганий настрій християнські демократи не могли приховати навіть за масками. На перемогу в двох південно-західних землях вони не розраховували. Але й на такі низькі результати теж. Порівняно з попередніми виборами в цьому регіоні ХДС втратив 10% голосів виборців. Бачимо, що люди незадоволені тим, як ми намагаємося подолати кризу коронавірусу. У людей закінчується терпіння, тому всі маємо поставити собі запитання, що ми могли б зробити краще і швидше. Святкували інші партії. У землі Рейн-Лайн-Пфальц – соціал-демократи, у Баден-Вюртемберзі – зелені. Для них земельні вибори – це репетиція парламентських, які відбудуться за півроку. Це суперовий старт виборчого року. Сподіваємося, що вітер підтримки, який ми отримали на регіональних виборах, додасть нам швидкості рухатися вперед. Кожна перемога – це символ підтримки партії і важливий крок на шляху підготовки до участі в парламентських виборах. Провал християнських демократів уже пояснили експерти. Серед них – утома людей від локдауну, повільна вакцинація проти коронавірусу, маскові скандали в Бундестазі. А ще невизначеність щодо того, хто поведе християнських демократів на наступні парламентські вибори замість Ангели Меркель. Погані результати християнських демократів на земельних виборах можуть стати вирішальними під час обрання кандидата в канцлери від ХДС-ХСС. Адже поразка в регіонах – це сильний удар по новому лідерові партії Арміну Лашету. А він і до цього був, відверто кажучи, не самим популярним політиком країни. У Лашета є сильний конкурент – прем'єр Баварії, лідер ХСС Марко Зедер. Він поки що не заявляв про свої канцлерські амбіції, але й не казав, що їх немає. У мене немає нової інформації щодо можливого кандидата в канцлери від християнських демократів. Ми обговоримо це питання і спільно знайдемо вихід, який приведе нас до успіху. Визначитися з кандидатурою кандидата в канцлери християнські демократи хочуть у найближчі тижні. Ім'я назвуть до або одразу після Великодня. Тетяна Логунович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому мовчить товариш Кім? КНДР перестала виходити на зв'язок із Вашингтоном. Уже місяць триває режим повного ігнору. Чим це пояснити і чим така самоізоляція може загрожувати світу? Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко. Здавалося, по відносинах між давніми ворогами, Сполученими Штатами і Північною Кореєю абсолютно новий етап. Трамп, доки був президентом, ухвалив безпрецедентне рішення – особисто вести переговори. Червень 2018-го. Перший в історії саміт КНДР зобов'язується зупинити свої ядерні об'єкти в обмін на гарантії Вашингтона. Лютий 2019-го – другий саміт. Але політичні експерти одразу попередили про майбутні проблеми. Головна з яких – усі розмови в підсумку зводяться лише до гарантії збереження режиму Кіма, а ніхто не хоче давати таких обіцянок його родині. І от зараз все змінилося до того ж кардинально. Агентство Reuters із посиланням на свої джерела повідомило сенсаційну інформацію. Білий Дім вже місяць, як взагалі не може встановити контакт із КНДР. Причому не спрацьовує жоден канал зв'язку. Пробували і листи писати, і мейли, і контактувати через Нью-Йорк, через Організацію Об'єднаних Націй. Станом на зараз ми взагалі не отримали жодної відповіді з Пхеньяну.
Цитує Reuters американського високопосадовця, що говорив на умовах анонімності. І агентство дивується, чому офіційно ніхто нічого не каже. Прочитавши це повідомлення, весь сьогоднішній день журналісти штурмують Держдеп, аби зрозуміти, що ж відбувається. У зовнішньополітичному відомстві і досі нічого не сказали на камеру, лише неофіційно підтверджують. Так, Пхеньян несподівано включив режим повного ігнорування і взагалі не виходить на зв'язок. І це відверто турбує дипломатів. Настільки, що вони взагалі не хотіли, щоб про радіомовчання Кіма дізналися преса і громадськість. Адже не відкидають, що КНДР знову грає м'язами. І після зміни влади в Америці спробує піти на загострення. Почне запускати нові ракети, проводити нові випробування, розконсервує атомні об'єкти, які Трампу пообіцяли закрити, буде виторговувати нові умови і гарантії. Для цього штучно організує ескалацію. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, рівно о 20-й будуть подробиці. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре.